У Тячеві виборчий процес на місцевих виборах 25 жовтня розпочався вчасно. У ДВК зібрався кворум. До 8-ї години на 4-х ДВК міста провели ранкові засідання, перерахували бюлетені та підготували усе необхідне для голосування. На кожній з них проголосують від 1,5 до 2 тисяч виборців. Голови дільничних виборчих комісій кажуть, захисними засобами в умовах поширення ковіду теж забезпечені. У повному обсязі наявні маски, дезінфікатори та безконтактні термометри. Документацію ми всі обезпечені. Обезпечені так само дезінфекторами, масками, все, що потрібно тепер провести вибори під час цього, що у нас вже тепер існує, як кажуть, ковід. Ми підготувалися, щоб люди могли вже дезінфікувати свої руки, проходити і голосувати. Дільниця відкрилася і тепер почався виборчий процес. Забезпечені всім. Якщо будуть приходити люди без маски, у нас є для кожного маска. Щоправда, на одній з ДВК, яка розташована у приміщенні Центру дитячої та юнацької творчості, виник інцидент. На ранкове засідання не зміг потрапити спостерігач від громадської мережі «Опора», оскільки двері були зачинені. Після того, як спостерігач роз'яснив голові ДВК свої права, його всередину таки пустили. Якщо так хочете, заходьте. Дякую, спасибі. Пожалуйста. Перші виборці у Тячеві вже зробили свій вибір. Кажуть, розібратись у бюлетенях було неважко. Нормально, там що написано, та все, я проголосувала за кого хотіла. Ну, надіємося, що будуть зміни на краще. У тервиборчкомі кажуть, процес підрахунку голосів буде непростим. Довгий і нудний. Дай Бог, бо перші результати підрахунку були 4-5 годин ранку.